Справу за позовом одного з кандидатів на посаду ректора Тернопільського педуніверситету Володимира Міська розглядали майже 3 години. У засіданні взяли участь позивач, адвокатка позивача Віта Кавійчик, захисник інтересів педуніверситету Петро Пньов та представниця Міністерства освіти України Юлія Остапенко. З нею спілкувалися онлайн. Вів слухання суддя Андрій Осташ. Під час засідання допитали 4 свідків, які були у складі організаційного комітету з проведення виборів ректора цього навчального закладу. Вони відповіли на запитання щодо засідання вченої ради, яке відбулося 27 вересня минулого року. Саме тоді, за словами адвокатки Володимира Міська Віти Кавійчик, було допущено ряд порушень, які вплинули на кінцевий результат виборів. Положення, які стосувалися виборчого процесу, дані положення в обов'язковому порядку, відповідно до закону про вищу освіту, вони затверджуються на засіданні вченої ради. Тобто голосування, голосує кожен член вченої ради про те, що дане положення затверджує. Однак, так як нам стверджують на дане нам положення, які нібито розглядалися і затверджувалися на засіданні вченої ради 27 вересня, це 3 положення про порядок організації виборів, про організаційний комітет і про виборчу комісію. Однак дані положення, вони не розглядалися на засіданні вченої ради, на голосування не ставилися, про це стверджують ряд членів вченої ради. Андрій Киданюк був у складі вченої ради, яка готувала документи для організації та проведення виборів ректора. Під час допиту він розповів. Хочу заявити, що жодного положення, яке прогламентувало проведення виборів ректора в університеті, ні 27 вересня, ні в жовтні, ні на жовтневій раді, ні на листопадовій, не приймалося, не озвучувалося. 3 інших свідків, яких допитали у суді, знімати їх не дозволили. Адвокатка Віта Кавійчик розповіла, у чому суть позовних вимог. Дані вибори ми вважаємо, що є недійсними, вони підлягають скасуванню, їхні результати, оскільки вони проведені були незаконним способом, саме на підставі нормативних документів, які є нечинними. Позивач Володимир Місько каже, був на війні, коли оголосили вибори. На момент оголошення виборів перебував у Збройних силах України, нема можливості бачити це все на власні очі, що відбувається. Мої колеги слідкували, відстежували за перипетіями, які відбувалися в університеті. Представник інтересів Тернопільського педуніверситету Петро Пньов давати коментарі щодо цієї судової справи відмовився. Сказав, що зробить це по завершенні судового процесу. Нагадаю, вибори ректора у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбувалися у грудні минулого року. На цю посаду претендували 2 кандидати – Богдан Буяк, який до цього був ректором навчального закладу, та доцент кафедри історії України Володимир Місько. Обирали ректора у 2 тури. Перший раз чинний ректор університету на виборах не отримав підтримку у понад 50%. За результатами повторного голосування Богдан Буяк набрав 326 голосів. Інший кандидат Володимир Місько – 206. Він подав позовну заяву до суду з вимогою визнати вибори такими, що не відбулися. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.